Вітаю усіх, хто зараз з нами. Ви дивитесь новини. Сьогодні у пів на першу ночі у селі Старий Нижборок Гусятинського району сталася пожежа у приватному будинку. Про це нам повідомив черговий оператор обласного управління з питань цивільного захисту населення Василь Трач. За його словами, під час ліквідації вогню пожежники виявили мертвого 27-річного чоловіка. Наразі слідчі з'ясовують деталі, тож більше інформації ми повідомимо вам згодом. Сьогодні завершується пільговий період розмитнення автомобілів з іноземною реєстрацією. У цей день митниця Тернопільської області працюватиме до півночі. Водії, які до цього часу подали необхідні документи і оплатили послуги митниці, зможуть розмитнити автівку із 50% знижкою на акциз. З 23 лютого акциз стягуватимуть у повному обсязі. Після закінчення, тобто з 23 лютого, розмитнення транспортних засобів буде продовжуватися за тими ставками, вже повним акцизним податком з платою. Другий перехідний період у нас 180 днів, це він закінчиться 24 травня. Після 24 травня вже буде вступати посилення відповідальності за порушення умов транзиту або тимчасово ввезення транспортних засобів. І вже після того максимальний штраф за перевищення більше, ніж на 30 днів буде складати 170 тисяч гривень або конфіскацію даних транспортних засобів. При розрахунку вартості розмитнення враховується вартість автомобіля за кордоном, вік автомобіля, об'єм двигуна, тип двигуна і звідки ввозиться автомобіль. Щоб завести іномарку в Україну, потрібно сплатити акциз, який розраховується за новими правилами, податок на додану вартість, тобто 20% від суми, яка включає задекларовану вартість авто, плюс мито, плюс акциз, ввізне мито – це 5-10% від вартості, і збір до пенсійного фонду – це 3-5%. Все, крім акцизу, розраховується від вартості авто. 8 листопада 2018 року Верховна Рада проголосувала за законопроект номер 8487, що вводить нові акцизи на розмитнення автомобілів, і за законопроект номер 8488, яким вводиться обмеження на кількість авто, які можна ввозити без грошового забезпечення на митну територію України, і посилюється відповідальність за порушення митних правил. Закон про розмитнення автомобілів з іноземною реєстрацією набув чинності 25 листопада 2018 року. З цього дня кожен власник машини з європейською реєстрацією міг розмитнити транспортний засіб за пільговим акцизом. Якщо він встигне легалізувати машину протягом пільгових 90 днів, то отримає 50% знижку на акциз. З 23 лютого по 23 травня буде діяти загальний режим розмитнення цих автомобілів. З 24 травня ті, хто своєчасно не розмитнив автомобіль на іноземній реєстрації, платитиме штраф. Через проведення ремонтних робіт сьогодні з 10-ї години не буде електропостачання в окремих населених пунктах Тернопільщини, зокрема. До 16-ї години світла не буде у селі Стриганці Бережанського району, у селі Соколів Бучицького району, у Чернихівцях і Великих Лоб'янках Збараського району, у селах Білоголови, Залісті та Осташівці Зборівського району, у Плотичі і Старому Почаєві Кременецького району, у селах Нападівка, Борсуки і Борщівка Лановецького району, у Ковалівці Монастириського району, у Старому Скалаті Підволочиського району, у селах Підгайчики, Зубів і Багатківці Теребовлянського району та у селах Сураж і Кордишів Шумського району. До 17-ї години електропостачання не буде у Вербівці Борщівського району, у селі Кривчики Збараського району та у селі Ходачків Козівського району. Про відключення електроенергії нам повідомила прес-секретар Тернопільобленерго Наталія Лисак. І далі про спорт. Сьогодні о 8-й годині стартує турнір з міні-футболу, присвячений пам'яті загиблого співробітника Служби безпеки України Руслана Муллера. Попередньо на змагання зареєструвались 10 команд правоохоронних органів і силових структур області, повідомив речник Служби безпеки України в області Петро Королюк. За його словами, гратимуть у приміщенні дитячо-юнацької спортшколи з футболу та інших ігрових видів спорту, що на вулиці Братів Бойчуків. На події працюватимуть наші кореспонденти, тож більше про це дивіться о 13:30, а також на нашій Facebook-сторінці UA Тернопіль.
на завершення прогноз погоди. Сьогодні на Тернопільщині хмарно. З проясненнями впродовж дня можливі опади у вигляді снігу з дощем. На дорогах – ожеледиця. Вітер північний 5-8 метрів за секунду. Температура повітря вранці – від 2 градусів морозу до 1 градуса тепла. І ближче до обідньої пори позначки термометрів сягатиме 2-3 градусів з позначкою плюс, повідомила синоптик обласного гідрометцентру Оксана Озимків. За її словами, у вихідні опадів не передбачається, позначки термометрів знизяться до мінусової температури. 23 числа опади припиняться, на дорогах збережеться ожеледиця, північно-східний вітер 9-14 метрів за секунду, температура знизиться, нічна до 6-11 морозу, денна 1-6 морозу. 24-го хмарно з проясненням, без опадів, ожеледиться, північно-західний вночі слабкий, день помірний вітер, нічна температура 6-11 морозу, денна мінус 4 плюс 1. І на цьому у мене все. Наступне інформаційне оновлення у «Файному ранку» дивіться о 8:30. Побачимось.